Якщо у вас немає трудового договору, то коли ви вперше звернетесь до медичних послуг в Румунії, ви будете зареєстровані в IT-додатку Національного будинку медичного страхування. Комп'ютерна програма автоматично надасть вам ідентифікаційний номер у системі медичного страхування в Румунії. Після реєстрації та отримання ідентифікаційного номеру ви також отримуєте роздрукований документ, яким ви зможете скористатися пізніше в будь-якому медичному закладі Румунії. Будь ласка, зберігайте цей документ, щоб при необхідності ви могли пред'являти його медичним працівникам. Постачальники медичних послуг у державній системі Румунії не можуть вимагати від вас сплати вартості медичних послуг, якими ви скористалися. Ці послуги безкоштовні для вас і будуть оплачені Державним медичним центром від Національного будинку медичного страхування. Бережіть себе та будьте здорові!